От чому ви, чоловіки, патріоти своєї країни, боїтеся взяти повістку і пити в ТЦК? Чому, коли до вас пристають ТЦК, ви або чекаєте, або прикидуєтеся глухонімими, або включаєте зверхумного чоловічка, який знає закони? Чому? Цим питанням сьогодні задалась одна жіночка у військовій формі. Вона сказала: Ну як то так? Ми роздаємо повістки, а люди потім бояться приходити в ТЦК. Але чш, вона напевно не знає, що в Львівській області тримали чоловіка пару днів в ТЦК і тубасили, як сидорову козу. Вона, напевно, не знає, що практично у всіх областях ТЦКшники ногами, руками за. Піхують в ті гребані бусики, вона, напевно, не знає, що ТЦКшники в своїх конторах, в своїх підвалах, ну, це я образно говорю, морять голодом по пару днів пацанів, мужиків, щоб вони підписали е, ВЛК, вони силою заставляють. А чому ж це чоловіки бояться? Правда? ну, блядь, взагалі піздець.